Верховна Рада України відмовилася включати до порядку денного урядовий законопроект номер 7668, згідно з яким частково повертається акциз на всі види пального. За словами одного з депутатів Ярослава Железняка, включення законопроекту до порядку денного парламенту двічі набрало 218 голосів із необхідних 226. 14 серпня у Раді було зареєстровано урядовий законопроект про внесення змін до розділу 20 «Перехідні положення» Податкового кодексу про ставки акцизного податку, відповідно до якого встановлювався акциз на всі види пального у розмірі 100 євро на 1 000 літрів. Міністр інфраструктури Олександр Курбаков заявив, що очікує введення акцизу на пальне з 1 вересня або з 1 жовтня поточного року. За його словами, з поверненням акцизу країна отримуватиме близько 2-3 мільярди гривень бюджетних надходжень на місяць. На думку Мінінфраструктури, часткове повернення акцизів на пальне матиме мінімальний вплив на роздрібну вартість.